В Європі сякого недопустимо. Ви знаєте, що бися в Європі стало, бо я влітнув у яму. Мені би заплатили страховку туй, не заплатять нікого, нічого. Це страшне, це щось просто, це ще дурниця колись-як. А коли вода, яму то не видно, як їхати. Пан Юрій нещодавно повернувся з Чехії. Каже, дороги європейські та українські не порівняти. А у рідному селі Бездоріжжя стало просто катастрофічним. Ужас! Віце! Куди це? Це кусок дороги, котрий не можеш зробити. І це не якась вуличка, де я вас завезу в просту вуличку, а це головна дорога. Це дорога Мукачево-Чоп. Їздити цим автошляхом ризикують не всі. Місцеві кажуть, треба бути справжнім професіоналом, щоб вміти маневрувати між вибоїнами. Я навіть сама не ризикую їхати з дитиною по цій дорозі. Я також водій, але я не ризикую. Просто я настільки... Тут опит не можна набрати. Тут просто дорогу треба зробити. Покриття тут не просто жахливе. Дорогу вже можна дійсно назвати аварійною, каже голова села. Бачите, зараз машини проїжджають, машина їде на першій скорості, колеса б'ються і ремонту не підлягають, тому що дорога, взагалі дороги немає, страшніша дорога. Люди обурюються і грозять перекриттям вулиць. Ми б не хотіли допустити до цього. Ремонтувати автошлях Мукачево-Чоп почали не так давно. Тоді місцеві не могли натішитись. Тиждень тому техніка працювала при виїзді села Велика Добронь. Згідно плану капітального ремонту дороги М-24, асфальтобетонне покриття мали прокласти ще в селах Чумунин, Стребічово, Ключарки та району Паланок у Мукачеві. Ремонт був розрахований на 2 роки, однак роботи раптово припинили біля села Чумунин і навіть забрали звідти техніку. Щоб з'ясувати причину, чому ремонт зупинився, місцеві прийшли до голови Мукачевської РДА. Вулиця стратегічного значення, у нас є рампа, де приїжджаються воєнні, атошники, так що вулиця стратегічного значення. Почали робити, ми інтересуємося, вже в Чумунині, вже в Баркасові. Тут раз в п'ятницю ми чуємо, що вся техніка забрана, на півдороги лишилося, і ми знову лишилися із тою поганою, вкрай поганою. То каже Іван Іванович, там погана дорога. Я говорю, взагалі ж там взагалі нема дороги. Стан дороги є катастрофічно небезпечним для життя людей і всіх користувачів шляхопроводу, якщо його можна ще таким назвати. Райони, державні адміністрації взяли на себе районні дороги, ще раз наголошую, обласні дороги і державні дороги не відносяться до нас, і ми ніяким чином не маємо впливу на якісь фірми, які ремонтують ці дороги, чи на розподіл грошей, які йдуть на ці дороги. За словами голови районної адміністрації, на місцевому рівні це питання не вирішити, однак є варіанти, як принаймні знизити соціальну напругу. Якщо навіть не вистачає грошей, бо, наскільки мені відомо, дорога йде, ремонт стоїть 18-19 рік, тобто на 2 роки, немає в державі стільки грошей, щоб зробити всі дороги одночасно. Я казав, що стан дороги безпосередньо через село Стребічово дуже незадовільний. Не вистачає грошей, то, будь ласка, хоча б запустіть техніку, яка зрівняє, яка, можливо, хоча б зріже верхній шар для того, щоб було ровне покриття, а там далі вже плануйте. Голова РДА порадив активістам написати колективне звернення до обласних чиновників та служби автомобільних доріг. Тож якою буде відповідь, повідомимо у наступних випусках. Ви священник.